Ухвалити нарешті конкретне рішення, а не займатися політикою в питанні гуртожитку. До цього закликав нардепів і кіровоградських чиновників, і очільник області. Нагадаю, раніше деякі народні обранці від області говорили про звернення у фонд держмайна з приводу прийняття гуртожитку на баланс Кіровограда. Проте до цих пір жодних зрушень в справі немає. Якщо сьогодні це рішення лежить в площині, що місцеве самоврядування, чи то міста Кіровограда, чи то обласної ради сьогодні повинно прийняти рішення і виділити кошти на придбання житла цим людям, які вимагають свого, я не заперечую, давайте йти таким шляхом. Я єдине проти того, щоб перетворювати проблему людей в популізм і балаган.